Інавгурація мера Підгороднього відбулася у четвер, а пристрасті і досі не вщухають. Депутати, як з'ясувалося, самовільно вирішили обрати нового секретаря за спиною міського голови. Як стало відомо, це планували заздалегідь. Роздрукували бюлетені та принесли урну. Але поставити Галину Кузьменко, яка щойно склала присягу мера Підгороднього, перед фактом не вдалося. Новообрана мер підписувати рішення відмовилась, навіть попри тиск з боку чинного складу міськради. Галина Кузьменко вже боїться за своє життя. Віднині під будівлею установи стоїть автомобіль правоохоронців. На її думку, депутатський склад відмовляється сприймати на пості міського голови нову людину. Депутати запросили мене до сесійної зали для того, щоб якоби привітати від імені депутатів. Привітання перетворилося в вимагання представити, назвати кандидатуру на секретаря міської ради. Я сказала, що сесія сьогодні, пленарне засідання інше буде проводитися в інший день. Я хочу з вами познайомитися. Будь ласка, я прошу дати 10 днів максимум для того, щоб познайомитися і підготуватися. Запровадити таємне голосування для двох кандидатур я пропонувала, але не дали жодного часу, розумієте? Я вважаю, що це нехтування просто тим фактом, що прийшла інша людина у міську раду, небажання просто співпрацювати.